А можемо подивитися, що для України загалом буде неважливо, а що важливо. От в мене є такий розклад. Тобто, розумієте, інколи важливі речі, які ми вважаємо важливими, а ти дивишся по розкладу, кажуть ні, і пояснюють чому. А те, на що ти не звертав уваги. Так, що буде для українців не таким важливим? Можливо, що вони вже пройшли? Так, і що важливе? Так, неважливе. Я розумію, що мені хочеш сказати. Важливе. От в цьому і складність. Дивіться, яка історія. Буде контрнаступ, да, десь буде. Він буде вдалий, да, буде. Будуть новини з цього приводу радісні, да, будуть. Це виглядає так. Оце в мене контрнаступ, військові дії, сонце, радісні новини. Не знаю, видно вам? Видно? Так, да, видно. Видно. Але це в сфері неважливого. Чому? Тому що вони кардинально не змінюють все одно. Тобто, це не та історія, що от війна закінчилась. Да, це просто це на рівні послухати новини, підняти настрій. Далі, що неважливо? От випадає імператор, це в мене завжди Путін, і п'ятірка жезлів. Це може бути дисбаланс саме в гнізді Кремля. Там вже в них теж вибори будуть, розумієте? Да, і кажуть, все одно це для нас неважливо. Як не дивно. Тобто, да, ми будемо радіти, якщо щось там, бо навколо нього немає підтримки, він в якійсь слабкій позиції. Це може бути бунт, не бунт, якісь оці фейки, оце все. Ми дуже цим часто надихаємось, але кажуть, що не це є важливим. Тоді я питаю, окей, а що буде важливим? Важливим буде те, що будуть продовжуватися удари з неба, буде працювати ППО. Все одно буде. Це нікуди не дівається. Далі, важливо те, що вже підписують якісь таємні папери. Розумієте, коли ми говоримо про договорняки, то я кажу, що взагалі розмови і діалоги, вони ведуться з перших днів війни. Просто ти не розумієш, ти дивишся, наші, їхні, розмовляють. Ти чекаєш результатів, не часто мас-медіа про це говорить. Ну, не говорять, тому що ну, не все треба да, знати. Але говорять, що важливо для нас буде те, що буде щось підписано, якісь юридичні речі нам не говорять, ми чогось не знаємо. Можливо, ми не знаємо, в який борг ми заходимо, навіть те, що нам там допомагають зброю, чим ми будемо платити кожна наша сім'я. Це я зараз фантазую, в якому сенсі, тому що Верховна Жриця і юридичні питання, це дуже широкий спектр може бути. Що для нас ще важливо? Якісь закони для нас, конкретно для українців, для кожного українця теж плануються втіхаря, вони визрівають. І це для нас буде важливо. Поки скрито, не говорять що. Але кажуть, що на це ми будемо звертати увагу. Ну а що далі? От далі випадає карта мир, ніби це велика би радість була, закінчення циклу. Але завжди важливо дивитися після карт, таких як мир, смерть, десятка мечів, які казують про кінець. А що після цього? Після цього йде дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, я кажу так, це наслідки, от як ми ковідом перехворіли чи грипом. Пік пройшов, перехворіли, фух. Але наслідки ми можемо лікувати місяцями. Комусь дало на зір, кому дало на суглоби, на нервову систему. І часто ті наслідки. І от мені показали, що якесь закінчення циклу у нас відбудеться, якесь юридичне, яке не приносить нам щастя. І, до речі, я неодноразово дивилася про цю історію, що якась у нас навіть і перемога, яка не приносить чомусь радості. І тут, по суті, бачите, вже зараз всі підійшли до тої історії, що а що для нас перемога, а що для нас мир, ну, тобто, в якому контексті? Навіть як ми вийдемо на кордони, чи ми не вийдемо на кордони, що перемога? Я навіть не знаю, навіть мені карти не показали, розумієте, якого і того. От кажуть, що рік, коли закінчиться, так нова сходинка перетворення України у щось, але дев'ятка мечів
апатичні настрої. Зараз. Основна тема мені одна й та сама йде. Блок, корупція блокує перемогу війни. Взагалі, якщо зараз дивитися не по цьому розкладу, ну тому що я дивлюсь, от, що потрібно, щоб люди наші зажили. Повний оце карта перфекціоніста, бухгалтерія, перерахування, от повні такі перерахування в сторону людей. А в цьому сенсі кажуть, поки бачимо, от в цьому і складний рік, поки бачимо втрати, поки бачимо за зачиненими дверима багато таємниць в бюджеті. От зараз кажуть, оце Максимузана говорила. Коли я говорю ці речі, я говорю це для того, що просто не надійтеся на зовнішній зараз простір. Зараз багато навіть вчителів беруть учнів, зараз кожний вигрібає як може. 24-й рік такий. 24-й рік дуже зашатається крісло під владою. Дуже багато буде наших уже бунтів. І це буде виглядати як дзеркально. От в Росії щось буде, там тільки буде інакше. Там не люди будуть бунтувати, там біля самого президента, біля Путіна роздирають його по шматкам, там дільошка йде влад, ну там влади, там от така історія. А от в нас конкретно, що таке дев'ятка мечів ще, оця яка після закінчення циклу, це тотальна перемога. Це коли от інколи ви можете чути, самі такі переживали, лежу, не можу піднятись, я молодий, я красивий. Тут вам не видно, вона вкушена вампіром. Тобто 24-й рік такий тотальний безвихідь. Ми би мали вже перемогти. І це показує. От коли питають, чому не сталася перемога, чесно, я от якось оці зараз новини про мобілізацію жінок і оці всі речі. При тому всьому, що я хоч і не голосувала за Зеленського, але я його підтримувала в дні війни, розумію, все одно це наш ватажок, то зараз, чесно, от навіть у мене є якась така певна злість на всю владу, на корупцію, тому що саме із-за цього страждають наші люди. І 24-й рік, він іде переломний. Влітку почнеться все. Це я вам розказую те, що я все дивилася. Влітку почнуться колосальні там критичні точки, дуже критичні точки. І для Зеленського... Чого вони почнуться? Що? З чого вони почнуться? З того, що я вам сказала. Що наш народ іміють. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Це буде виглядати як сообщество, якась організація жінок пропише план, петиції, якісь такі речі. Тут ще про вимагання певних грошей. Що таке туз пентаклів? Туз пентаклів – це якісь відшкодування. Да? І говорять, що ця організація, я не знаю, хто за нею стоїть, чи це буде чисто така жіноча стихійна, чи це, знаєте, інколи партія будь-яка політична може використати теж біль людей? На жаль. Це якась організація, але організація, яка на грані вигорання, тому що імператриця, п'ятірка пентаклів. Чого вони досягнуть? Добиватись будуть закона якого? Військового. Одна і та сама історія. Будуть добиватися жінки, тут іменно як жіночі організації, різних відповідей стосовно військових. По-перше, щоб ті, які воювали, от 8 кубків, це коли вони вже йшли у відпустку, і буде стосовно цього дуже багато, от буквально стосовно цього багато буде шуму. Тобто те, що говорилось так, вже буде в якісь дії. Я не знаю, це можуть бути пікети, це можуть бути якісь такі речі, це конкретно вже просто з простих балачок до дій. Да, будуть вимагати цього закону. Будуть У мене є здогадка, яка це може бути із організації, але я не знаю, чи доречно.
питати саме це питання в ефірі. А запишіть, запитайте, тому що дивіться, королева, тобто імператриця, це завжди якась організація, але п'ятірка пентаклів, це вона каже, що зараз ця організація якби важкі часи проходить, mm-hmm. вона не квітне. П'ятірка пентаклів – це борги, це упадок, але дивиться з впевненістю в майбутнє. І тут якась така історія… Може певна кількість жінок виїхати знову за кордон, може бути хвиля, я зрозуміла, повторна хвиля, як це, імміграції. Це може бути історія. Давайте так, пані Максимузе, я не буду називати назву, там, яку я собі маю на увазі, але скажіть, будь ласка, це ваш зараз розклад стосується жінок, чиї чоловіки знаходяться кілька років у полоні? На війні. Не тільки у полоні, тут про війну, тут якраз випали військові карти, це ті, які воюють, ті, які і поранені, і не можуть вже бути боєздатними, і їх немає ким замінити. І будуть вимагати закону. Цей закон взагалі, я говорила, що буде велика військова реорганізація, я ще говорила це з літа, я чекала під кінець року. Але ж ми що чекали, який закон? Якраз ми, от карти так і показують, вони показують закон. І ми чекали про що? Що зараз будуть замінювати, да? Новими мобілізованими. А так, тут так. Розказали про жіночу мобілізацію. Тобто закон показують, як він буде програватись. Так отут така історія, мені показують на літо і туди, що ніби того закону, якого чекали, не відбувся, і тоді жінки виходять на пікет. Ну тут взагалі жінки бунтують. Однак карта. Бо жодної чоловічої карти не випало. Випали жіночі карти і військові. Ну, значить, нас чекає попереду жіночий бунт за справедливість. От про що й мова? Розумієте, тут карт не потрібно. Тут, якщо філософсько-аналітично, взагалі, як психологічно розглядати історію. Як мали відбуватися ці два роки? І я це продивлялась, я це говорила і на картах показувала. Да, ми просимо зброю, допомогу, але ми дуже активно переводимо Україну на військові рейки. І ми виготовляємо якнайбільше зброї. Ми знаходимо ці опори. Ну і плюс, я завжди казала, коли я дивилася, от що мені карти показували, в різних точках України, як несмітні сокровища зариті. Я не могла розуміти, що, поки не здогадалась, корупціонери. Це там ідуть оці згустки грошей. І цим треба було дуже активно займатися ці два роки. Можливо би, перемога вже була. В нас втрачений чуть-чуть час, ну не чуть-чуть. Якби не бруківку перекладали третій раз. Ну, це все. Оце в той кошик. Пані Максимузо, ви також сказали з приводу, що ви бачите реорганізацію влади. Правильно я вас зрозуміла? 24-му. Так, мені це постійно показують. Буде якось не так. От, да. Скажіть, будь ласка, можливо, це стосується не тільки правлячої верхівки, а й Верховної Ради? Чи буде змінена Верховна Рада? Чому питаю? Бо ваші дві колеги нам повідали, що от в їхніх розкладах чомусь випадає зміна Верховної Ради. Саме військові знову мені показують. Самі військові. Секунду. Я повної зміни не бачу. Ні, я рано відповіла. Секунду. Знаєте, що я не побачила? Я не побачила, от коли йде повне перезавантаження і от повна очистка, помирає повністю старе, приходить нове. Ні, то я не побачила. Що побачила? Багато скандалів, як знову. Я навіть не побачила. Шуму буде багато, змін якихось буде багато, хтось іде, а по суті
мені не показали повну очистку. Буде намек, буде дві хвилі. Одна хвиля буде таки дійсно. Причому от мені таке враження, що це військові якось піднімуться. Тому що є карта ЗСУ, оце в мене брати, сестри, там родичі, карта ЗСУ. Це як вони прийдуть, я не знаю, наведуть п'ятірка кубків. Кстати, як порубають. Тобто не поодинокі такі речі, як оце трагедія насправді була в цій сільраді, де це на заході України. На заході, так. Да. От. Тобто говорять, що частина піде, частина таки може піти. Вісім кубків, це все-таки частина йде. Оце як обновлення, туз кубків як новий ресурс. Тільки кажуть, що після цього я б, ну, хотіла б побачити колесницю, ух, і поїхали. Ні, залишається оце, іде Верховна Рада. Ну так, да? Десятка жезлів, це коли кажуть, Боже, дуже багато потрібно яких кроків зробити, щоб це насправді змінилося під корінь. А що на виході маємо? Як завжди, розброд внутрі системи. Чи вони вирішать по другому заходу? Ні, поки ще не вирішать. Скажу чому. Оце поки війна, будуть взагалі прикриватися війною. Багато в чому будуть прикриватися війною. Типу не на часі, типу не на часі. І знову за зачиненими дверами. Оце конфлікт, оце когнітивний дисонанс. Взагалі двійка мечів, вона завжди говорить карта обмеження. Коли треба обмежити витрати, обмежити ще якісь там речі, то, як ми звикли жити до війни. Цього все одно до кінця не відбувається. І це вводить в депресію. Тобто будуть якісь організації, от знаєте, як швидше взяли таку банку з павуками, потрясли і поставили. Оце буде так. Хто при трасці здох, а хто ні, але немає цей тераріум повністю вичистити, ні, не бачу. Ох, уж і 24-й нас чекає. Дивіться, я хочу вам сказати, я ще дивилася, ну я так поверхова, але із астрологічної точки зору. Справа в тому, що 24-го року до 26-го, чи 25-го, 26-го, там певні дві планети, це треба з Альбіною Пономаренко дивитися, вступають. Вступає Уран. Уран – це пилесос, це мітла. Уран – це навіть це той, який приходить і, не запитуючи вас, отак бере і перевертає. Всіх. І вся. І от чому сьогодні мені карта карма випадала для українців кілька разів. Тобто у кожного міняється. Тільки у кожного на 180 градусів по-різному міняється. І це буде до 26-го року. Заспокоєння, якісь, не те, що заспокоєння, новий світ почне палати в 27-му році. А від мене чекають, щоб я сказала про перемогу 24-му. Апріорі неможливо. Весь світ буде, не тільки Україна. Нова валюта буде з'являтися. 70 виборів по всьому світу в 24-му році. Ви розумієте, що світ не буде прежнім уже після 24-го року? Міняється кругом все кардинально, правила гри. А ми вже тепер частина великої гри. Тобто в 27-му році може бути чергова війна? Ні, в 27-му році виходять абсолютно нові енергії, зміна енергій. У 22-му як включилося, в 22-му у нас включилась війна, в 24-му йдуть кардинальні переміни по всьому світу, з 24-го по 26-й. Пам'ятаю, коли війна почалася в 22-му році, я ж так сиділа в Луцьку у мами за столом, пам'ятаю, набрала свою знайому астрологиню. Там іншу, вона така потужна. І я запитала, коли закінчиться війна? А вона каже, я взагалі здивована, що вона зараз почалась. Я її чекала в 24-му або в 26-му. Я говорю, в смислі? Ну, я подумала, що щось вона нагнітає. Тобто процеси в нас вмикнулись. Ми, як знаєте, кілька торкань є. А хто розстроюється зараз? А я говорю, не розстроюйтеся. Навпаки, це така історія, як ви вибігли бігти, да, і ви думали, що ви біжите 100-метровку, а вам потім через деякий час 100 пробігли, ще 100 пробігли,
І у вас жах, що цей біг не закінчиться ніколи. Так от вже в цій точці варто сказати, він закінчиться. Он там за горизонтом, бачите? І тоді, коли ви навіть на видоху, ви бігли, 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 ви і так задихаєтесь, а вам показали ту точку, навіть при оцьому виснаженні ви тоді розумієте, окей, щоб не вмерти, я тоді зараз свої сили чуть-чуть перебудую, але я туди добіжу. Розумієте, для чого я вам це розказую? Не для того, щоб упадок був. Навпаки, щоб мотивувати нас. І кожен вирішує для себе, як він буде виживати цей час. Пані Максимуза, хочу ще поговорити, значить, про ситуацію на фронті в 24-му році, тому що сьогодні Сирський розповів про ситуацію на фронті, і, на жаль, на даний момент вона невтішна, тому що РФ переважає в озброєнні та живій силі. Ну, питання. Да, РФ переважає. Да, це ми розуміємо. Да, ситуація на фронті в 24-му році. В них є декілька їх, знаєте, вони собі намітили таку мету, що вони хочуть, наприклад, Куп'янський напрямок повністю собі зробити його підконтрольним. Далі зараз розкажу ще який. А давайте тоді по кусочкам, пані Катерина. Давайте тоді, бо, ну, що я зараз пальцем в небо? От кажіть, Куп'янський напрямок. Давайте. Так, Куп'янський напрямок. Що Куп'янський напрямок? Розвиток ситуації на Куп'янському напрямку в 24-му році. З нашої сторони чи з їхньої сторони? Ні, давайте наші. Мені, дивіться, мені зараз можуть показати карту перемоги. Я маю розуміти, це чия перемога, наша чи їхня. Розумієте? Угу. Давайте нашу. Нашу сторону. Наш розвиток, да? Як ми на Куп'янському напрямку. Ми можемо дивитися нас, а потім їх. А вони вийшли, мені теж. Да, ну в них наказ є. Ну, буквально випав це імператор все-таки. Оце наказ. Кров із носу, сказав. Як хоче. Тільки я не побачила тут нічиєї перемоги. Там... Під кінець там року якоїсь вона стабілізується, мінімальна ця ситуація. Угу. Давайте розглянемо Бахмутський напрямок. Він залишається надзвичайно важливим для російських загарбників. На ньому вони зосереджують основні зусилля і ведення штурмових дій, застосовують найбільш свої боєздатні підрозділи десантних військ, морську піхоту, сформовані... Всі найманці їхні. Мета ворога на цьому напрямку – наступ на населений пункт Часів-Яр, потім Константинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ з подальшим виходом на кордони Донецької області, аби взагалі відрізати її від нас. Давайте розглянемо Бахмутський напрямок для нас. Давайте все-таки, я зрозуміла, давайте я дивлюсь, так як це їхня мета, я зрозуміла. От зараз мені показали все одно зі сторони Росії. Угу. Навіть Куп'янськ я би передивилася. Давайте, мета у нас не мета, ми в обороні, мета у них. Давайте дивитися, як у них це буде розвиватися. Це буде все-таки правильно. Просто в процесі, коли ти дивишся, секунду, я ще Куп'янський передивлюся. Бо мені показали уход, і я маю зрозуміти, чий це був уход. Це зі сторони Росії все-таки. Давайте. Значить, дивимося напрямки зі сторони Росії. Ну так, да, це їхній може бути. Щас. Другий раз випадає одне й те саме, про щось домовляться.
все вирішиться домовленістю. Нам про це не скажуть, я вам зразу говорю. Під покровом ночі йде домовленість, йдуть торги. Колись навіть Буданов сказав в своєму виступу, хтось там на когось гнав, що от він зрадник, там, він каже, зрадник, не зрадник, з ним ми теж розмову ведемо, і в нього інформацію корисна. Ми кажемо, ми зі всіма розмову ведемо. От мені так і показують. Мені знов показали, що ситуація зміниться. Я запитала, хто піде. От я чому хотіла перепровірити. Оце 8 кубків в мене було. Хтось піде, підуть. Значить, підуть, можливо, Росія. Але, кажу, це по якійсь домовленості. Бо щось поміняють на щось. Може бути зміна одного напрямку на іншу. І про це домовляться. Ого. Бо є мах, є маніпуляція, є хитрий план. Якось буде не так, як ми плануємо. Я не побачила перемоги не з нашої, не з їхньої сторони. Щоб це перемога, закінчення циклу. От хтось переміг в цій точці. Ні. А воно як ніби зміниться. Одне на одне. А? Це був Куп'янський напрямок. А да. Давайте тепер Бахмутський. Давайте плани РФ по Бахмутському. Як воно буде? А отут мені показали тактичну перемогу Росії. На певному етапі. Тільки та перемога їх якби теж не радує. Ну, понятно, що там дуже багато втрат їхніх. Вони там положать дуже велику кількість людей. Як це виглядає? Показую. Імператор переміг у військових справах. Але це не приносить взагалі ніякої радості. Воно як ніби до чого, кажуть, да? Тому що, бачите, русалка плаче, ну тут якби затик. І що тоді? І тоді знову зустрічаються, юридично домовляються. Це наша земля, це юридичні питання. Це хтось буде давати пропозицію. А давайте тепер так стабілізуємо. Але що стабілізуємо? Ця земля, вона вижжена. От кажуть, що ніби було місто, нема місто по пораненому серцю. Але я можу сказати, щось таке певно, ну, на цей момент проглядається, що якісь завоювання в них є. Так, да, там все розтрощено, там більшість поляже. Давайте наших подивимося все-таки Бахмут. Бахмутський напрямок. Ну так. Да. Як наших все-таки відтіснять, виходить. Повний дисбаланс сил. Це виглядає так, як наша частина відходить. П'ятірка мечів, п'ятірка пентаклів. Це недостатньо навіть наших сил. Ну, важкий напрямок. Може б ми не дивилися це. Може б ми щось для людей... Ну, тому що карта диявола складна історія, Бахмут. Ну, бачите, це сьогодні наш Сирський сказав, що ситуація на трьох напрямках фронту ще Лиманський складна. І Боже, бо я дивлюся, мені хочеться гарні новини, а видно резонує інформацію, я ж знімаю та, яка є, та вона складна. Він сам сказав це. Ну, мені майбутнього далеко не показують. Розумієте, все одно від Таро вимагати надовго неможливо. От навіть ходить людина на консультацію. От я роблю її розклад,
Таро, на початку ми дивимося її по Кельтському хресту. І мені показують одну ситуацію. Потім от ми проробили, ага, людина щось зрозуміла, вона переставила плани, хорошо, я цього не роблю, це роблю. А подивіться, каже мене, зараз. От зараз, коли я повністю переусвідомила, я роблю розклад, а там картина інша. От ті карти негативні, які в неї виглядали в майбутньому, перемістились в минуле. Тобто вона на астральному такому цьому вона вже переробила. І в неї раз, і вийшли другі задачі. Розумієте? Так воно працює. Тому на сьогоднішній момент, якщо не зміниться нічого, ніяких наших дій там, чи партнерів, то поки історія складна. І, шановні глядачі, я хочу звернутися до вас. Нам дуже важлива ваша підтримка, адже ми працюємо саме для вас. Я дуже прошу підписатися вас на Фабрику Передбачень, якщо ви ще не підписані на наш канал, і на канал нашої пані Максимузи. Його ви знайдете під описом у нашому відео. І ми будемо вам дуже вдячні за ваш фідбек, ваші вподобайки, підписки. Пані Максимузо, на цьому все. Ми будемо вас відпускати. Щиро дякую за конструктивну, цікаву бесіду. Дякую вам. До наступних зустрічей. Да. До зустрічі.